Та всі це Леся Кроли, і ви присутні під час історичного моменту. Суперяга таки здобув титул найкращого гравця Європи, хоча не став найкращим бомбардиром в жодному з турнірів, які брав участь, але він став найкращим гравцем іспанської ліги і взяв 3 титули з 3 можливих. Тож, вітаю всіх, а ми повернемося після невеличкої паузи. Валенсія прийматиме Динамо сьогодні. Такий розклад, Івенесеня залишився в запасі наразі. Хай трохи набереться досвіду в цій команді, притреться, приграється. Скільки йому там? 28. Ну, вже достатньо досвідчений гравець. Тож, ну, сподіватися, він якнайшвидше війде в гру. А ми зустрінемося на полі. Так, Місталя завжди нещадно до гостей. Я сподіваюся, що сьогодні ми таки доб'ємося свого. Як-не-як у нас в команді найкращий гравець Європи. Супряг отримав цей титул. Нарешті перевав гегемонію Месі. Хоча Месі і позабивав більше. Напевно, в усіх турнірах. Особливо в іспанській прем'єрі. Success can still be had with it, and teams are still winning big trophies with exactly this setup. MVP сезону. Як представник команди переможця. Тож, так само з такою логікою, напевно, отримав найкращого гравця Європи. Looking crossfield, changing the point of attack. Vas. And now the breakaway. Out to the left it goes. Супряга. Заборився з пасом. Так само, як зараз Шапаренко. Так, люблять, я бачу, вони переключати фланги. Now the counter. That's good progress he's made on the ball. Where to next? Keeper sends it forward. Заштовхали там. Ценкова. Looks a foul. Yep, referee's given it. Фол проти Ценкова. Спробуємо закрутити. Звісно, голкіпер забирає. Це не друга ліга. Change to the score, 0-0 it remains. Yeah. Silicon has that under control. Так, Silicon поки що контролює. And it's the goalkeepers to play. Офсайд, ну це ж треба.
повільно повертався суперега з офсайду. Пес. Протупив хто? Не зміг зупинити м'яч. Не впізнав його. Adventurous run from a defender. And he's there to clear it. Has a goal! Це, ну, з лівої ж бить хоча б, чи з правої. Але забиває. Truly wonderful goalkeeping. That's clearly not what he's going to do. Ну-ка, пес, кінжора. Молодець. Що тут сказати? Let's spread out wide. Gets away from his opponents. Gets up to hit. Так, пес який різкий. Needed a better contact. Have to commend the wing play, but I have to condemn the defending. They've got to stop the cross. So who can spark this game into life? Good challenge, he just stood firm. Vidal. Plays it out to the wing. Carlos Soler. And it's Gaia. Lovely bit of skill there. Так, перший тайм. Виходить до завершення. А ми собі. Трохи не привезли небезпеку. І якось без шансів у нас. Цянко, ну що так довго-то? Капець! Ух, йо! Ну попов, ну привіз. Дивіться, що зробив, Гілберт. Лише дивом зараз м'яч ворота не залетів. Vas plays it short. It's a decent looking cross. Так, що відворіт? Ну, хоч. Тепер відворіт же. Не схоже на Цянкова. Ох! Ох, йо! Хотіли подарувати нам. Але не вийшло. Нікого не було. Щоб прийняти цей подарунок, але дивіться, підкат чистий. Hoists it forward. Carlos Soler proving impossible to wrestle off the ball.
crossed it. Massive leap! Direction he needed. Dynamo Kiev can defend those situations better by stopping the crosser at source. Так же час нам переходити до атакування дій. No break. It's an untidy challenge. Free kick given. Блять, проти Цвянкова. Та ну капець, супряга. Там фол був. Хтось зойкнув там з наших. Шапаренко, напевно, так? Ну, супряга, ну закрутиш ти, ну капець. Шапаренко там пожертвував. Very keen on the aerial route. Look, if you're good at it and instructed to carry on doing it, then you find a way of making it work. And they are. Своим здоров'ям. So good work on the right flank. Now what's next? Here it comes. Up to meet it! Just couldn't turn it in. I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending. They've got to stop the cross. So here comes the substitution. So here he is, making his first appearance in new colors. Gaia. Just about up to 75 minutes. Battles to win it back. Who's going to get that? Balls out on the left now. Gets it back. Valencia merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously. Played out to the right. And he's there to cut it out. Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb. Position to make that interception. Offside. And the assistant referee has his flag raised for offside. Concentration levels так, are щось, very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner. Пасе задніх. По-моєму, з Валенсією теж нічого зіграли двічі в минулому сезоні. Jose Gaia cuts it out. Puts in a cross. Has a shot. Так, капец. Якийсь, наче... Прошиблені нас. Всі гравці. Не хочуть бігти і все. Може зараз, ну капець. Lee Kang In plays it out to the flank. Vass gets it into the middle. And a shot! Капец. Оце штурм влаштували під кінець. Не очікував на трохи, але... Так і не змогли забити. Найкращий шанс, напевно, був то супряги. Але він, на жаль, не докрутив. Друга підряд нічия. І ми вже далеко від верхівки турнірної таблиці, а Шахтар виграє. Так само, як і Барселона, і Реал Мадрид. Всі наші останні суперники виграли.
яке у нас завершується вже. Та трансферне вікно закривається помаленьку. Шапаренко отримав травму. Вчасно підкупили Іванесеню. На цьому дякую за увагу. Болівайте за наших.